вечір. Підбиваємо інформаційний підсумок середи, 18 квітня. Наші журналісти готові надати вам найбільш повний огляд подій за сьогодні. В ефірі програма «Телевізійні новини Миколаївщини». У студії працює Тетяна Філіпова. Спочатку коротко про головне. Як правильно приймати на роботу, оформлювати юридичні документи профільним фахівцям в об'єднаних територіальних громадах – про це говорили учасники семінару, організованого Центром розвитку місцевого самоврядування. Книжкове свято для миколаївців. Виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відкрилася до Міжнародного дня книги та авторського права. 14-річний миколаївський шахіст вдруге став переможцем міжнародного турніру, який організовує знаменитий Гарі Каспаров. Кадрове та юридичне забезпечення об'єднаних територіальних громад обговорювали сьогодні учасники семінару в Миколаєві. Організатором виступив Центр розвитку місцевого самоврядування. Цікавилися усім – від призначення на посаду до проблемних питань з оформленням майна та судових позовів. Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади навіть юрисконсультів не заповнені в громадах. І є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжували ігнорувати режим повного припинення вогню, здійснивши 45 обстрілів українських позицій українських захисників. Один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще трьох поранених бійців доправлено до лікувальних закладів. Зокрема, на Луганському напрямку із забороненої 152-мм артилерії, стрілецької та снайперської зброї противник обстрілював наші укріплення поблизу Зайцевого. Крім цього, із 120-мм мінометів окупанти вели вогонь по оборонцях Троїцького. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї агресор обстріляв наші позиції в районі Водяного та Гнутового, а міномети калібру 82 мм та гранатомети застосував по оборонцях Новотроїцького. У Миколаєві співробітники Центрального відділу поліції затримали 46-річного чоловіка, який підозрюється у розбещенні 14-річної дівчини. Батько трьох дітей, родом із Чернігова, тривалий час зустрічався із неповнолітньою і мав з нею інтимні стосунки. Познайомилися ми в інтернеті роки два тому. Вона не говорила про свій вік. Ми з нею довго спілкувалися. Потім, десь через рік, вона сказала, скільки їй років. На той час дівчині було 12. Листуючись в соціальних мережах зі співрозмовником, вона навіть не уявляла, як він виглядає, бо той приховував своє обличчя. Замість цього чоловік відправляв свої відверті інтимні фото. Згодом дівчинка розповіла про свій вік, а підозрюваний – про свій. Проте чоловік запевняє, що вже було запізно, мовляв, спілкування між ними переросло у серйозні та міцні стосунки, і на вік ніхто уваги не звертав. В кінцевому результаті вона десь там в інстаграмі випадково знайшла мене. Побачила фотографії мої. Вона почала плакати. Ну, я сказав, все. Тепер ти знаєш, хто я. Давай, до побачення.
Але світлини дорослого чоловіка не стали бар'єром у спілкуванні. Навпаки, школярка зізналась чоловіку у коханні. Далі вони листувалися у соціальних мережах 1,5 роки. Пізніше побачили один одного з допомогою відеозв'язку. І вона мені потім після відеозв'язку написала: «О Боже, який ти гарний! Я не думала, що це саме...» І пішло в цьому роді, почала вона писати. Як з'ясувалось, чоловік розлучений, має 3 неповнолітніх дітей. Тому у нього не виникло складнощів знайти психологічний підхід до дитини. До Миколаєва він приїхав у січні. Протягом 3 місяців потай від батьків забирав дитину зі школи, дарував іграшки, прикраси, давав гроші, а потім зваблював на орендованій квартирі. Про те, що дівчинка має стосунки з дорослим чоловіком, випадково дізналась її мати. Вплинути на злочинні наміри чоловіка жінка не змогла. Тому звернулась до поліції. Під час чергового візиту до неповнолітньої підозрюваного затримали. Поліцейські провели обшук в квартирі, де він розбещував школярку та вилучили речові докази злочину. Вказаній особі повідомлено про підозру за ознаками кримінальних правопорушень, а саме за статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, а також за розбещення неповнолітньої. Слідчим відділом направлено до суду клопотання з метою обрання підозрюваному запобіжного заходу. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. 16-та виставка місцевих видавництв під назвою «Миколаївська книга» відкрилася сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького. На книжкових полицях представлено 400 книг, 150 з яких – новинки. Виставка приурочена до Міжнародного дня книги та авторського права. Організатори мають на меті популяризувати творчість місцевих авторів та презентувати читачеві новинки краєзнавчої літератури. Директор Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького Тетяна Тверда розповідає: «Миколаївці дуже вибагливі книголюби. Заходи виставки, вони розраховані на дуже широку аудиторію. Це і люди такого вже і молодь, і люди похилого віку, це й науковці, тобто на будь-який смак можна знайти зустрічі, якийсь захід в рамках Миколаївської книги. У повітрі запах книжкових сторінок та фарби. 17 друкарень, видавців-підприємців, видавничих центрів вищих навчальних закладів представили на виставці свої роботи. Чи не найбільша колекція у видавництві «Іліон»? Директор Ганна Румянцева каже, книговидання серед миколаївців слід популяризувати. Люди в місті, вони взагалі не знають, що у нас відбуваються якісь книжкові форуми. Люди у нас в місті, звичайні перехожі, вони не знають, що у нас в місті видаються книги. Ви розумієте, взагалі рівень нашої реклами і рівень нашої пропаганди книжкової культури. Нашої реклами і рівень нашої пропаганди, взагалі культури і книжної продукції. Серед гостей заходу – голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників Віра Марущак. Письменниця впевнена, подібні заходи розраховані саме на читача. Таким чином миколаївці можуть дізнатися більше про улюблених авторів та знайти щось нове. Це потрібно для читачів. Чому? Тому що ми повинні дбати саме про читача. І якщо говорити про сьогоднішнє свято, то це саме їх свято. Тому що автор написав, він іде з цією книжкою вже до свого читача. А читач повинен знати. А бібліотекарі, як лоцмани у морі, повинні направляти читача до тієї чи іншої книжки. Виставка триватиме до 27 квітня. Організатори розповідають, на миколаївців чекає справжнє книжкове свято. Зокрема, зустрічі з місцевими письменниками, презентації нових збірок, краєзнавчі квести. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Живопис, вишивка, витинанка, аплікація – це далеко не повний перелік стилів і технік, представлених на обласній виставці дитячої та юнацької творчості. Крім того, цей захід – відбірковий етап до всеукраїнського конкурсу «Знай і люби свій край». Участь у конкурсній експозиції взяли близько 1500 робіт. Тематика творів досить різноманітна. Викладачі розповідають, матеріалів для поробок дуже багато, з ідеями дітям допомагають. Ми працюємо з папером, а також з тканиною, фетром, бісером і пластиліном. Я пропоную їм щось таке, що їм було цікаво. Це десь казки улюблені або взагалі герої мультфільмів.
А ті дітки, які вже трошки доросліші, тобто вони мають змогу самі придумувати і вибирати собі малюнок. Ганна Попова відвідує гурток декоративно-ужиткового мистецтва майже 5 років. Розповідає, обожнює працювати з фетром. Фетр успокоює. Фетр заспокоює. Коли ти вишиваєш, то всі нерви вкладаєш туди і можеш заспокоїтися. І все у нитках. На конкурс Ганна обрала роботу не з фетру. Витвір під назвою «Дерево життя та сім'я» вона виконала з паперу. Каже, він символізує міцний родинний зв'язок. Наші предки прикрашали дерево життя вириванкою, вирізали, прикрашали шафи, прикрашали все, що було у хаті. І ми зробили в такій тематиці, щоб пам'ятати, що і наші предки так робили, і всі ми знали про це. Ксенія Бурлакова працювала над своїм витвором близько 2 місяців. Робота називається «Цирковий номер мишенят і слоненят». Дівчина створила її з соломи. Каже, було складно, але результат став нагородою за терпіння. Мені просто цікаво робити більш важкі роботи, більш цікаві. Я зробила вже багато робіт, і ця ідея мені більше сподобалась. Я вважаю, так, вона в мене вийшла, і вийшла дуже цікавою. Популярність декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва зростає, кажуть викладачі. Вони вважають, що батьки просто бачать позитивний вплив гуртків на розвиток дітей. Тобто це розвивається уява, кольорознавство, значить смак, тобто мілка моторика, це починаючи самі маленькі діти розвиваються. Дуже цікаво взагалі. Ті діти, які приходять, вони займаються саме заради задоволення. Виставка працюватиме до 2 травня. Найкращі роботи будуть відправлені до Києва, де братимуть участь у фінальній частині всеукраїнського конкурсу дитячої творчості. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вальс Моцарта, оперети Дунаєвського та українські народні пісні. Таке музичне розмаїття виконали творчі колективи Миколаєва під час звітного концерту. Сценою для музикантів стала німецька Євангелійська лютеранська церква Христа Спасителя. Сюжет Володимира Степанова. Квітневий мікс. Така назва концерту не випадкова, адже музиканти виконували композиції різних жанрів. Євангелійсько-лютеранська церква, на думку організаторів, якнайкраще підходить для подібних заходів. Приміщення Євангелійсько-лютеранської церкви, воно дуже гарне за своїми акустичними якостями. Тому музиканти люблять проводити тут свої концерти, і саме тому ми обрали це місце. Колективи виконували твори різних композиторів. За словами учасників, обирали легку та веселу музику, яка створює весняний настрій. Колектив Мальви на бандурах виконав вальс Моцарта. Аріна Ковальчишина грає на бандурі близько року. Вибір музичного твору схвалює, адже захоплюється творчістю видатного композитора. Дуже класно і взагалі Моцарт. Він дуже класний. І взагалі Моцарт, кажуть, що коли його слухають вагітні, то дитина народжується розумнішою. Ця музика дуже гарна. Ми граємо взагалі різний репертуар. І класика. Взагалі ми граємо різний репертуар. Це і класика, і народні. Ця пісенька весела, гарна, дітям подобається. Я завжди обираю те, що подобається дітям. Наталя Гмиря – засновниця вокального колективу «Сленг». Особливість ансамблю – створення нових композицій на основі всесвітньо відомих. У нас немає жодної пісні, якою ми десь знайшли ноти, взяли і заспівали так, як вона написана. Тобто усі пісні отримали друге народження. Абсолютно всі пісні, які ми виконуємо. Це наново написані навіть не аранжування, а обробки. Фактично наново написані пісні на основі улюблених відомих. Такий звітний концерт організовуватимуть щорічно. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На одній сцені зійшлися кращі представники сильної статі Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія, аби позмагатися за звання «Містер-2018». Захід організовують вже 14-й рік поспіль. 6 юнаків-студентів змагались в творчих конкурсах. А переможця визначали в 2 номінаціях – «Містер інститут» та «Містер коледж». Сьогодні ми подивимося на них, які в них є таланти, які вони могутні, які вони сміливі, які вони талановиті. Ви запитаєте, чому ми його проводимо, цей захід? Та тому, щоб поширювати дозвілля наших студентів, щоб їм цікавіше, щоб вони були цікавіше, цікаве студентське життя.
Серед учасників – Размік Мілкікян. Юнак розповідає, за 4 роки навчання в інституті участь в подібних заходах не брав. У цьому році я вирішив спробувати себе у ділі та подивлюся на результати сьогодні. Співатиму попурі з 4 пісень та одного танця. Це буде як один сложений номер. Буде 4 пісні один за одним. І в кінці танець буде. Ще один майбутній юрист Арам за кулісами готується до виходу на сцену. Каже, не дивлячись на те, що є досвід виступів перед публікою, нервує. Беру участь в цьому заході. Це ж не має значення, я юрист або стоматолог. Просто мені це цікаво і я хочу себе показати і в цій формі. Оцінювали конкурсантів члени журі, в складі якого педагоги інституту та випускники вишу. А поки учасники готувались до наступного номеру, для глядачів виступали творчі колективи міста. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. Вдруге поспіль перемога на престижному міжнародному турнірі. Такого результату досяг юний миколаївський шахіст Владислав Ларкін. На міжнародний турнір на призи 13-го чемпіону світу Гарі Каспарова з Baltic Way 2018 Владислав приїхав вже вдруге. Запросили як минулорічного переможця. Цей приз також був вдалим. Миколаївець набрав 8 очок з 9 можливих. Чесно те, що гравці з різних стран грають. Цікаво те, що гравці з різних країн, різні дебюти. У них там своє розуміння шахів. У них там інші цікаві ідеї, які я потім розбираю, коли готуюсь. І щось нове дізнаюсь. Владислав – 14-річний юнак. Шахами захопився ще з початкових класів. У школі відкрився гурток. Спробував тренуватись і за нетривалий час дійшов до другого розряду. Розповідає, що шахи дозволяють чітко мислити. На тренування витрачає від 2 до 5 годин на день. Має своїх кумирів, на яких рівняється. Взагалі, я раніше дивився партії Карпова. Тому що я ще грав руську партію. Я раніше дивився партії Карпова, тому що я грав російську партію. За чорних такий дебют був. Карпов теж його весь час грав. У нього схожий стиль. А зараз мені цікаво дивитись усіляких топових гросмейстерів. Карлсон, Карякін, Крамник, Аранян. Я зараз таких в основному дивлюсь. Сергій Ларкін, батько і тренер, так оцінив виступ хлопця. В этом году получилось, по-моему, даже чуть лучше. У цьому році вийшло, на мою думку, краще, ніж у минулому році, тому що одну партію він все-таки програв. А в цьому році турнір пройшов взагалі без поразок, так що більш якісно. І в цьому році, враховуючи вік учасників, що вони стали на рік старше, і учасників було більше, все-таки 9 країн. У тому році було 5 країн, і рівень такий був більш сильний. І рівень такий був посильніший. За дошку батько і син сідають і вдома, і в шаховій школі, де Сергій Юрійович працює викладачем. Розповідає, що спочатку цим видом спорту серйозно не займався. Можна сказати, що він привів мене, чим я його. Оскільки до цього часу я шахами особливо не займався. А завдяки тому, що мій син як би тим займався, змушений втягнутися у цей процес, тому що повинен йому допомагати у цьому питанні. Владислав надає перевагу класичним шахам. Розповів, що найдовша партія, яку він грав, тривала 5 годин. А от захоплення шахами, стверджує юнак, на все життя. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наш випуск завершено. Побачимо завтра зранку. На все добре.